Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Миколаїв святкує День Європи. Багатотисячна худа студентів сьогодні на Соборній. Лицарські турніри не відійшли в минуле. Сьогодні розпочався фестиваль Кубок Ольві 2017. Миколаїві урочисто відзначили День Олімпійського бігу. Тисячі городян влаштували перегони у центрі міста. Президент України Петро Порошенко прибув до Берліну на зустріч з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Зустріч та переговори відбулись у резиденції федерального уряду замку Месерберг. Про що говорили лідери двох держав – далі. Петро Порошенко та Ангела Меркель повідомили, що в ході сьогоднішньої зустрічі планують обговорити ситуацію в Україні та Мінський процес, а також взаємовідносини України і Євросоюзу. Я повинна ще підкреслити, що під час часу Пасхи ми повинні повідомити, що що перемир'я на сьогоднішній день ще не існує, і окрім того, що Мінська угода не повністю виконується. Надзвичайно важливою є також і гуманітарна ситуація населення в Україні. Про це ми теж будемо вести мову. Президент України зазначив, що значна увага буде приділена підвищенню ефективності імплементації мінських домовленостей, виконанню вимог щодо припинення вогню, відведенню важкої техніки та артилерії, звільненню заручників та втіленню всього безпекового комплексу, необхідного для досягнення миру на Донбасі. Та відзначив важливість сьогоднішньої зустрічі з Ангелою Меркель, оскільки вона відбувається напередодні саміту Великої Сімки. Ми дуже розраховуємо, що і сицилійська зустріч буде демонструвати єдність цивілізованого світу в підтримці України. Ми дуже вдячні нашим країнам-партнерам за те, що питання України тримається високо на порядку денному. Я хочу окремо наголосити, що ми також чекаємо ще в травні завершення ратифікації Сенатом Нідерландів угоди про асоціацію. І таким чином ми ще далі, ще більше будемо рухатись в інтеграції України, в поверненні в європейську родину народів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулось засідання круглого столу. Тема обговорення – чорноморське регіональне співробітництво в контексті процесів європейської інтеграції. Спілкувалися з науковцями і наша знімальна група. Робота круглого столу здійснювалася у формі дискусійного клубу і секційних засідань. Організатори представили три блоки обговорень – соціальний, етнонаціональний та соціально-економічний. Науковці діляться, такий захід сприяє реалізації теоретичних засад на практиці. Євросоюз йде нам навстречу і створюються такі стратегії по відношенню, в тому числі і к Україні, як, допустим, Чорноморська синергія. Це та стратегія Євросоюзу по відношенню к странам Большого Причорномор'я, в яку входить і Україна, і об этой стратегии я буду сегодня делать доклад. На засіданні круглого столу запросив представників влади. В ході пленарного засідання з вітальним словом до учасників звернулася Вікторія Москаленко. Вона вручила директору навчально-наукового інституту історії, політології та права Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського нагороду за заслуги перед Миколаївщиною. Науковці – це романтики, тому що люди можуть досліджувати якийсь процес роками, захоплюватися цим, потім зробили дослідження, зробили прогрес, і вони отримують від цього задоволення. Тому цих людей я дуже поважаю, тому що якщо брати порівняння з політикою, то ми більш раціональні, а науковці дійсно романтики, які нам дають натхнення. Під час засідання обговорили такі теми, як креативна економіка, входження України до транспортного простору Євросоюзу, історичні аспекти сучасних політичних проблем при Чорноморському регіону, відносини між бізнесом та державою. Організатори впевнені, що розгляд цих питань стане рішучим кроком до рішення багатьох проблем при Чорноморському регіону. Ці процеси в Європі, які відбуваються, вони надають саме півдню України, саме Миколаєву, той шанс стати дійсно європейським регіоном, успішним регіоном. А оскільки сьогодні найбільшою проблемою є це залучення інвестицій, залучення міжнародних проєктів, і як економічних, як і культурних, тому сьогоднішній круглий стіл слугуватиме саме актуалізацією і вирішенням таких саме проблем.
По закінченні засідання організатори провели для студентів Інституту історії, політології та права тренінг «Тема психологічні основи політичного маніпулювання». Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві урочисто відзначили День Європи. Близько 5000 студентів рушили колоною по Соборній. Кожен вищий навчальний заклад представляв певну країну. Потім на центральній площі відбувся святковий концерт. Перед обласним палацом культури сотні студентів ретельно готуються до руху. Вони одягли національне вбрання, у руках тримають прапори країн Євросоюзу. На підготовку залишаються лічені хвилини. Хлопці та дівчата вже зосередились та з серйозними виразами обличчя стають до колони. Будемо задавати настрій всім, хто буде за нами йти. У нас, з нашого університету приймає участь більш ніж 200 студентів. Ось, я думаю, це дуже почетно і дуже це гарна ідея. Замить колона рушає. Очолює багатотисячний рух молоді видатні миколаївські спортсмени. Ось так весело та гучно молодь крокує вулицею Соборною під супровід музичного виконання військового музичного оркестру. Скандуючи гасла, під голосні вигуки та запальні рухи студенти крокували до площі Соборної. Поруч і міський голова Олександр Сінкевич. Я сподіваюся, що насправді це стане традицією для миколаївців. Це другий, скажімо, фестиваль такий, і насправді його вже називають другим, тобто за ним буде третій. І сподіваюся, що ця гарна традиція переросте в щось такий великий фестиваль європейський, який буде в майбутньому в Миколаєві, як, знаєте, як правило. Незалежно від того, хто буде наступним міським головою. Після ходи перед міською радою облаштували сцену для виступів. На Галявині розгорнули справжнє європейське містечко. Ви знаєте, я навіть не порахую, скільки студентів, оскільки нас дуже багато долучилося, у нас у всіх був великий ентузіазм прийняти участь, представити Великобританію. Нам чомусь дуже подобається ця країна. Емоцій дуже багато, емоції дуже яркі на самом деле, тому що День Європи в этом году проходить дуже ярким образом. Дуже насичено, дуже багато студентів, дуже багато положительних емоцій від всього. Дуже гарно, це почувати себе частиною Європи, почувати себе в тій країні, яку ти представляєш. І також дуже побачити, може, враження самих французів. Організатори обіцяють, такі заходи влаштовуватимуть і надалі. Таким чином молодь об'єднується і разом крокують до європейського майбутнього. Сьогодні студенти – це їх бажання, бажання повторити, бажання ще раз продемонструвати, що Миколаїв – це Європа, що Україна – це Європа, це свято, це карнавал, це, мені здається, що це європейське свято в місті. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках децентралізації в Україні запроваджують нові проекти, аби місцеві громади мали змогу ефективніше контролювати розподіл власних коштів. З цього приводу в кризовому медіа-центрі відбувся брифінг «Громадам Півдня та Сходу України – ефективні та доброчесні бюджети». Учасники Всеукраїнського громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети з 5 областей України вже 3 роки здійснюють моніторинг місцевих коштів. На черговій зустрічі з представниками ЗМІ громадські діячі розповіли про результати. Ми зробили шаг вперед, у нас стали розмістились на сайті, з'явився розділ «Прозрачний бюджет», у нас з'явилися бюджетні програми на самому сайті, в принципі, унікально. У нас проводяться постійно депутатські комісії при прямій трансляції в інтернеті. Також відбулася презентація проєкту «Ефективні та доброчесні бюджети у 5 областях Півдня та Сходу України», метою якого є впровадження програмно-цільового методу та ресурсної підтримки партнерських проєктів. Контролируємость процесса расходования бюджетных средств и уменьшение простора для ручного управления, значит и для коррупции. И в чем научная, как говорится, проблема наших всех усилий, это в том, что наши чиновники по украинской национальной традиции будут стараться эту реформу саботировать и обходить. Соответственно, мы со своей стороны, как гражданское общество, будем контролировать процесс. Та
Так, Всеукраїнське громадське партнерство за прозорі місцеві бюджети планує залучити до процесу не менше 20 пілотних громад із 5 областей Півдня та України. Як результат, очікується не менше 20 історій успіху, громадського діалогу, сформування дієвої моделі демократичного бюджетного процесу. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Лицарські турніри не відійшли в минуле. Навпаки, в Миколаєві цей вид спорту отримає все більше прихильників. І сьогодні розпочався фестиваль «Кубок Ольві 2017». Історичні середньовічні бої бачила і наша знімальна група. Це вже другі подібні змагання. Минулого року вони відбулись в селищі Паротино. Цього разу організатори обрали обласний центр. І завдяки цьому Кубок Ольві відвідала рекордна кількість глядачів. Понад 2000 лише у перший день. Сегодня вы видите здесь лучших представителей рыцарского движения, рыцарских клубов страны и не только нашей страны Украины. Очень много чемпионов битвы наций, чемпионов вообще международного уровня, которые недавно завоевали для нашей страны золотые медали среди 70 стран-участниц. Сегодня они у нас здесь на фестивале работают, сражаются в полную силу. До Миколаєва з'їхались спортсмени мало не з усієї України. Сьогодні тут представники Києва, Харкова, Одеси, Кіровограду, Запоріжжя, Ніжина і збірної з Донеччини. Загалом понад 45 учасників. Спорт офіційно признаний вже в Україні, який на чемпіонаті світу збирає більше 70 стран-учасниць, має чітко розроблену систему правил, яку ви можете, в принципі, наблюдати. Тобто є бригада суддів, є гофмаршал, які оцінюють бійців в різних номінаціях при сраженні на різних типах оружия. Всі спортсмени багато років у спорті і мають за плечима чималий досвід подібних боїв. Серед таких – Іван Тютюник. Чоловік понад 10 років є учасником клубу «Портал». 7 з них бере участь у змаганнях всеукраїнського та світового значення. Найвагомішу для себе нагороду виборов зовсім нещодавно на турнірі «Битва націй» у Барселоні. Там в одній із номінацій ми побіділи перший раз за 8 років діючого чемпіона ежегодного. Лицарська зброя нелегка, тож індивідуальні та змішані битви вимагають від спортсменів неабиякої фізичної підготовки. Підтримуємо наших бійців! Рицарі намагаються прориватися! Зброя учасників фестивалю повністю автентична і відповідає тій, яку свого часу використовували справжні середньовікові лицарі. Лише один меч важить понад 4 кілограмів, повне обмундирування – понад 25 кілограмів. Є навіть взуття для справжніх леді, але воювати в такому, мабуть, важкувато. Турнір триватиме 2 дні, сьогодні відбувалися відбіркові бої, а вже завтра лицарі 21-го століття змагатимуться за нагороди. До слова, рейтингові турніри фіксуватимуться в Міжнародній асоціації з історичних середньовічних боїв, що додаватиме спортсменам балів на інших подібних змаганнях. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у всьому світі відзначають День музею. Миколаїв вже традиційно приєднався до акції «Ніч у музеї». Подібний захід організували і в музеї суднобудування та флоту. «Ніч у музеї» – це захід, який включає в себе яскраву програму – майстер-класи, виставки, презентації та концертні номери. Усі бажаючі мають змогу прогулятися виставковими залами та оглянути експонати навіть в темний час доби, адже сьогодні заклад працює до пізньої години. Ми хочемо показати, що музей – це не тільки експозиція, постійна експозиція про історію рідного краю чи про якусь тему. Це музеї зараз живі, ми відкриті для не тільки відвідувачів, а для сімей, для дітей, з дідусями, для різних поколінь, для різних соціальних верств. До свята приєднались учні Васильівської загальноосвітньої школи Очаківського району. Разом зі своїм керівником вони підготували презентацію експонатів під назвою «Білі плями Кінбурзької коси». Складається вона з 4 експозицій про найзагадковіший півострів Миколаївщини. Мета нашої школи – зібрати всі ті відомості про стародавній уклад життя на косі, про особливості будівництва, про промисли, не тільки рибальські, всі остальні промисли. І взагалі скласти картину повсякденного життя на Кінбурзькій косі за останні 220 років. Ми не відомо існування 8 запорозьких січей, але ми презентуємо ще одну – 9-ту, яка знаходилась на косі у період з 1787 року до 1792 року, і про яку відомості дуже мало.
А учні 2-6 класів Миколаївської школи номер 1 імені Олега Ольжича підготували патріотичні майстер-класи. Тема «Ціна в життя за наше світле майбуття». Ми розповідаємо сьогодні всім присутнім на цьому майстер-класі про те, як був визволений корабельний район, як працював десант Ольшанського. Нагадаємо про те, що сьогодні на нашій батьківщині йде війна. Про це не треба забувати ніколи, не про ветеранів, не про хлопців-визволителів, які зараз захищають наші кордони. Учні загальноосвітньої школи номер 1 вчили усіх бажаючих робити паперових лелек. Ось такий лелека вийшов в мене. Гості свята мали можливість насолодитись і виставкою виробів народного мистецтва. Вишиванки, вироби з бісера з українським орнаментом, весільні рушники. Це миколаївський рушник. Чому тут кольори присутні для Миколаєва? Це червоний і синій. Синій – це море, вода. От, бачите, тут начебто якірна цепь. Не обійшлось і без музики. Радували піснями учні Миколаївської музичної школи номер 1 імені Римського-Корсакова та хор Шпачинського. А вже ввечері наприкінці свята на усіх гостей заходу чекатиме яскраве фаєр-шоу. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У музеї підпільно-партизанського руху відбулось нагородження переможців першого етапу районного творчого конкурсу «Вірні сини Батьківщини». В ньому взяли участь усі школи Заводського району. 45 найкращих робіт відтепер займуть гідне місце серед експонатів музею. Конкурс був оголошений ще в березні. Серед робіт, які діти виготовляли протягом останніх місяців – малюнки, вірші, творчі поробки на патріотичну тематику і навіть дослідження. Перед вами представлені роботи, які оцінювалися в трьох номінаціях. Це був художньо-публіцистичний твір, створення мультимедійних проєктів, а також твір прикладного мистецтва, серед яких картина, різьблення по дереву, вишивка. Катерина Мойсенко, учениця школи номер 34, зробила ціле дослідження про волонтерський рух в Україні. Дівчина переконана, що подвиги можливі не лише на полі бою, а й в тилу. І це наглядно протягом останніх 3 років демонструють волонтери. Я дуже переживала, коли писала цю роботу для того, щоб передати свої емоції і почуття. Ну і в цю роботу я вклала, мабуть, свою душу, тому що писала про те, що думаю. За свою роботу дівчина отримала винагороду, диплом переможця та подарунок від спонсорів заходу. Гідною визнало журі і роботу однокласниці Катерини Уляни. Вона намалювала подружжя військовослужбовців. Сім'я дівчини зіткнулася з війною безпосередньо. Її родич загинув, боронячи кордони України на Сході. Тож у свій малюнок Уляна вклала всю душу. Чаще всього художник виражає те, що чувствує, тому як для кожного з українців ця тема війни в Україні є дуже близькою. Як сказати, мене вона теж не минула. Організатори акції не лише музей, а й відділ у справах культури, сім'ї і молоді, а також патріотично налаштовані ветеранські організації Заводського району. Це лише перший етап конкурсу, який триватиме до кінця року. Заключний відбудеться 6 грудня також у музеї. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві урочисто відзначили День олімпійського бігу. Близько 1000 городян влаштували перегони у центрі міста. За змаганнями спостерігали наші журналісти. Учасники забігу – вихованці дошкільних навчальних закладів, школярі, студенти, спортсмени, аматори та ветерани спорту, люди з інвалідністю та всі бажаючі миколаївці. Традиційно розпочали з вітального слова та настанов. І щоб, коли ви стоїте на п'єдесталі, грав гімн України, і ви були олімпійськими чемпіонами і по життю, і по спорту. Зі святом вас! Першими на старт для забігу запросили представників органів місцевого самоврядування та керівників спортивних закладів. Бігли показово, а головне – з прапором Європейського Союзу, адже свято. Та прикладом для всіх присутніх стали учасники 2-го забігу – люди з інвалідністю. Саме вони показали справжню силу духу. Это тоже показатель того, что твое физическое состояние не ограничивает твое участие в дальнейших забегах городских и в мероприятиях спортивных. Вполне мы можем принимать участие в таких мероприятиях наравне со всеми.
До речі, в Миколаєві достатня кількість майданчиків для занять спортом, але жодна з них не є доступною для людей з інвалідністю. Саме над проєктом створення такого місця наразі працює одна з міських громадських організацій. Подростки, взрослые люди, они в любом случае ограничены в общении. И когда человек на улицу выходит, даже просто погулять, просто пройти по улице, он не подойдет человеку, не сможет с ним познакомиться или завести разговор. Это выглядит как-то нелепо. А придя на площадку и занимаясь физическими упражнениями, он сможет завести новые знакомства, он сможет жить и іміть друзей. Серед бігунів і Денис Бойко. Нині хлопець навчається у коледжі, у майбутньому комп'ютерний інженер. Спорт полюбляє, каже, колись займався легкою атлетикою. А зараз намагається не пропускати подібні масові спортивні заходи, аби показати себе. Я кожен год, ну, 3 роки підряд вже участвую, займаю призові місця. Ну, можете щось в цьому году виграти. Загалом відбулось 16 забігів. На старт по черзі виходили учасники різних вікових груп – від найменших бігунів до спортсменів зі стажем. Саме малеча зарекомендувала себе як майбутнє олімпійського бігу Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На верхній набережній Миколаєва «Просто неба» відбувся фінал 2-го всеукраїнського турніру з боксу на призи Андрія Антонюка. Наші журналісти також спостерігали за двобоями та спілкувалися із спортсменами. Детальніше про це розповість Валентина Гурова. Миколаїв приймає всеукраїнський чемпіонат з боксу. На перемогу юнаки налаштовані рішуче. До міста Корабелів з'їхали спортсмени з усієї України. Дату проведення фіналу обрали не випадково. І надалі планують завершувати змагання саме в День Європи. Організатори зазначають, що професійний рівень боксерів порівняно з минулим роком зріс. Привезли більше команд, привезли більш опитних уже боксерів. Ну, тобто нам намного сильніше, ніж в прошлому році. Ми його плануємо проводити ежегодно. Ежегодно посвящать ко Дню Європи, проводити на этом місці, приглашати уже іноземні команди. Чемпіонат тривав 2 дні. Кращі боксери вийшли у фінал. Засновник та меценат турніру Андрій Антонюк розповідає, передивився майже всі бої та особливо виділяє бійців з Кропивницького. Ребята показали себе достойно. В принципі, наші ніколаївські парні хорошо виглядали. Но мне больше всех понравились кировоградцы. Кировоградцы массово привезли хороший, серьезный такой, говорю, коллектив. Говорю, да, я с удовольствием, я вчера целый день все бои просмотрел, позавчера, да, надеюсь, что и сегодня все посмотрю. Получу большое удовольствие. 13-річний Андрій – учасник турніру. Виховується в родині спортсмена і сам вже 5 років займається боксом. Мріє стати олімпійським чемпіоном. Неодноразово бився на рингах Миколаєва та України. А сьогодні в бойовій нічиї з опонентом розділили перше місце. Бої були нелегкі, але я виступив і вроді все в порядку. Суперник молодець, достойний суперник, да. Хорошо дрався. Олімпіада, олімпійське золото, все таке. Вот. Спочатку чемпіонат України, а потім вже буде видно. Організатори сподіваються, що наступного року турнір включать до календаря заходів Федерації боксу України та змагання отримають статус міжнародних. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Здорові діти, нація здорова, багата Україна і чудова. Саме під таким гаслом відбувся флешмоб у дитячому садочку «Юний Чорноморець». Захід організували в рамках Міжнародного дня Європи. Хокей, шахи, бокс, гімнастика, теніс та футбол. За допомогою танцювальних рухів хлопчики та дівчатка показують свої знання про різні види спорту. У такий спосіб колектив дитячого садочку долучився до святкувань Дня Європи. Головні учасники спортивного флешмобу – малеші віком від 2 до 6 років. Футболісти просто клас! Дух перемоги не відняти! Будем бігати, м'яч ганяти і голи всім забивати! Я хочу, щоб всі діти займалися спортом! Серед учасників спортивно-танцювального флешмобу і вихователі. Вони не тільки готували дітей, а й самі рухалися під запальні пісні. С помощью танца, с помощью движений
Мы попытаемся донести основную идею. Виды спорта ведут к здоровому способу жизни. Единая семья, единая Украина, єдиний наш дом. Наприкінці заходу на батьків чекав сюрприз. Діти запросили їх приєднатися до танцювального номеру, адже спортом треба займатися усією родиною. Організатори вирішили долучити до флешмобу і батьків. Наша знімальна група також вирішила приєднатися до цієї події. В восторге от работы, потому что проделана колоссальная работа. На самом деле с детьми очень сложно работать, особенно с маленькими. В этом саду всегда настолько подходят качественно к организации утренников, что удовольствие только получаешь от этого. Співробітники садка обіцяють, такий флешмоб не останній. Вони планують ще багато тематичних заходів для дітей та батьків. Світлана Кльосова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!